Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство інфраструктури України повідомило, що небо над нашою державою залишається відкритим. У свою чергу держава планує додаткові фінансові гарантії для підтримки авіаційного ринку. Це повідомлення з'явилося після того, як стало відомо, що деякі авіаційні компанії або припиняють польоти в Україну, або обмежують кількість літаків, які зараз знаходяться на українській території, у зв'язку із побоюванням щодо можливого російського нападу на Україну. Це пов'язано насамперед не із тими небезпеками, які існують у самому повітряному просторі, скільки із побоюваннями страхових компаній. І ці побоювання страхових компаній є цілком зрозумілими. Уявіть собі, що ви чиновник у Лондоні і кожного ранку читаєте у британських медіа про те, що президент Російської Федерації Володимир Путін готується до нападу на Україну відразу з кількох напрямків. І єдине, що зараз може утримати російського президента від його агресивних планів, це тиск Заходу, який обіцяє російському політичному керівництву нечувані санкції, які мають призвести до втрати олігархічних капіталів, а може у найближчій перспективі і до краху самої російської економіки. Ну і, звичайно, якщо ви такий страхувальник, ви намагаєтесь убезпечити свої машини від ймовірних проблем, пов'язаних із таким вторгненням. Таким чином, ми маємо з вами розуміти кілька речей. Перше. Повітряний простір України буде відкритим аж до ситуації, яка змінить всю, можна сказати, політичну і економічну ситуацію в державі. Однак ця ситуація може виникнути тільки в разі реального нападу Російської Федерації на Україну із застосуванням ракетної техніки і авіації. Тоді, звичайно, взагалі мова буде йти не стільки про повітряний простір, скільки про готовність Російської Федерації розбомбити українські міста, щоб поставити українців на коліна і примусити українське політичне керівництво до капітуляції перед Росією на умовах Володимира Путіна. Однак поки що про ймовірність такого нападу мови не йде. Мова йде виключно про скопичення техніки біля українських кордонів, яке використовується Володимиром Путіним та військовим керівництвом його країни для політичного шантажу, як на адресу України, так і на адресу усього цивілізованого світу. Адже саме цьому цивілізованому світу протиставляє себе Володимир Путін у своїй шизофренічній політиці і у своєму нелюдському ставленні до цієї ситуації, яка зараз складається в регіоні. Другий момент, що є абсолютно очевидним, що у багатьох компаній, і не тільки авіаційних, можуть створюватися серйозні побоювання щодо безпечності своєї економічної діяльності в Україні. Таким чином може скорочуватися кількість авіаційних перевезень у зв'язку з відсутністю гарантій від страхувальних компаній. Може скорочуватися кількість вантажних перевезень. Звичайно ж, російські військово-морські навчання у Чорному і Азовському морях також скоротять кількість перевезень на тих кораблях, які зазвичай користуються послугами українських портів. Все це очевидні обставини, пов'язані із цією кризовою ситуацією, яка сьогодні складається навколо української держави. Однак, як ми бачимо, цивілізований світ зараз докладає всіляких зусиль, щоб ця кризова ситуація врешті закінчилась. Ми бачимо, як інтенсивно працює сьогодні західна дипломація, як постійно розмовляють із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та іншими російськими троглодитами
Лідери цивілізованого світу на чолі з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Як випрацьовуються спеціальні пакети санкцій, спрямовані на руйнацію російської економіки і на те, щоб стримати агресивні плани Володимира Путіна. Як оперативно оприлюднюються плани російського політичного керівництва, військового командування і спеціальних служб, пов'язаних із бажанням вторгнення в Україну та інших агресивних та дестабілізаційних дій проти української держави. Адже навіть про провокації, які зараз розробляє Федеральна служба безпеки Російської Федерації та Головне управління розвідки Генерального штабу Російської Федерації для того, щоб створити для Путіна привід для нападу на Україну. Про все це оперативно повідомляється у медіа. І українські читачі, як і читачі усього світу, дізнаються про путінські наміри навіть раніше, ніж про них дізнаються російські чиновники, які мають допуск до секретної інформації. Ми маємо усвідомлювати, що у оточенні російського президента працюють сильні і кваліфіковані розвідники західного світу, сильні агенти Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів і інших західних спецслужб. Згідно із рівнем інформації, який зараз отримується Заходом, можна сказати, що такі працівники західних спецслужб є у найвищих ешелонах російського керівництва. І це, звичайно, дуже добре, тому що це означає, що жодний крок з боку Володимира Путіна та інших представників російського політичного керівництва не залишиться без надійного контролю з боку Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу, які зараз обмінюються собою між собою інформацією. І це зовсім не тільки інформація, пов'язана із супутниковими знімками, які показують, де розташовані російські війська, як вони діють. Це зовсім не інформація з радіоелектронних перехоплень, яка дозволяє фіксувати телефонні та інші розмови президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших російських керівників. Це ще й інформація з найбільш закритих, найбільш серйозних нарад російських керівників між собою, яка стає відомою. Це дуже важливий факт, про який ми можемо зараз говорити, аналізуючи те, що сьогодні з'являється у світових медіа. Однак, разом із цим, це не дозволяє запобігти тому занепокоєнню, яке існує у цивілізованому світі у зв'язку з можливістю російського нападу на Україну. І ця можливість, вона, звісно, створює економічні ризики. І, звісно, створює всі ці проблеми, які ми зараз бачимо. Скажімо, коли один з літаків однієї з українських авіакомпаній не зміг навіть долетіти до Києва і змушений був зробити посадку в аеропорту Кишинева, тому що власник літака заборонив йому входити у повітряний простір України. Таких епізодів, таких моментів буде ще чимало. Однак я залишаюся абсолютно впевнений в тому, що краще пережити такі моменти і такі епізоди, однак дати можливість цивілізованому світу запобігти диким планам президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближчого криміналізованого оточення, ніж стати об'єктом вторгнення російських збройних сил, об'єктом бомбардувань з боку російської авіації та ракетних сил, об'єктом знущання з боку російських військ та спецслужбістів, які вторгнуться на українську територію з метою захопити українські міста і села і перетворити їх на об'єкти для грабежу і кримінального розбою, що вже відбувається на окупованих Росією територіях Донецької, Луганської областей, а також і Криму. І українці мають усвідомити усю важливість тих зусиль, які сьогодні докладаються для того, щоб за допомогою інформаційної і політичної атаки на Кремль зупинити Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!